Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось минає 82-й тиждень Великої повномасштабної війни, яку російський агресор приніс на нашу мирну українську землю. Знову Україна стікає кров'ю. Сотні тисяч постраждалих людей, які мусили залишити свої домівки. Мільйони внутрішньо переселених осіб і військових переселенців за кордоном України. На фронті йдуть тяжкі бої, але наші дівчата і хлопці мужньо захищають нашу батьківщину. Властиво, ми живі завдяки тому, що наше українське військо нас обороняє. Крок за кроком, ціною власного життя, звільняючи українську землю. Ворог знову навмисне обстрілює мирні міста і села. Скільки людей загинуло у Костянтинівці Донецької області, бо ворог вдарив по ринку, де люди прийшли для того, щоб можна було купити засоби для харчування. Сьогодні ми хочемо особливо молитися за наш Кривий Ріг, де тривають рятункові роботи і щодня збільшується кількість постраждалих. Ми відчуваємо солідарність з Україною цілого світу і всієї Вселенської Католицької Церкви, особливо перебуваючи тут, у Римі, біля гробів апостолів Петра і Павла. І звідси на цілий світ сьогодні ми кажемо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Українська Греко-Католицька Церква провела низку літніх таборів для маленьких українців у серпні. Зокрема, Патріарша фундація «Мудра справа» провела літній табір для діточок із прифронтових Покровська і Мирнограда. Участь взяли 40 дітей. Також фундація Української Греко-Католицької Церкви в Угорщині організувала відпочинок для українських дітей на озері Балатон. Табір організували для молоді, яка тимчасово переселилась до Угорщини через російську агресію, і дітей з України, батьки яких є волонтерами та військовослужбовцями. Тернопільсько-Зборівська архієпархія передала два позашляховики для потреб Збройних сил України. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Української Греко-Католицької Церкви Василій Семенюк та єпископ-помічник Володимир Фірман освятили та передали машини для військових Збройних сил України, які несуть службу на східних теренах нашої держави. Автомобілі були придбані за пожертви вірних Тернопільсько-Зборівської архієпархії та за участю священиків отця Юліана Сказківа і отця Максима Колочака та вірних їхніх парафій Італії. 1 вересня 2023 року Українська Греко-Католицька Церква перейшла на новий стиль церковного календаря. Новий стиль буде для нерухомих свят зі збереженням чинної пасхалії. Нагадаю, що таке історичне рішення ухвалив архієрейський синод Української Греко-Католицької Церкви в Україні на 93-й сесії, що відбулася у Львові, Брюховичах 1-2 лютого. У Римі розпочався синод єпископів Української Греко-Католицької Церкви 2023 року. Головна тема – душпастерський супровід постраждалих від війни. Архієрейську божественну літургію у базиліці Святої Софії в співслужінні архієреїв Української Греко-Католицької Церкви з усього світу очолив отець і глава Української Греко-Католицької Церкви блаженніший Святослав. Привітати синодальних отців прибув префект дикастерії для східних католицьких церков архієпископ Клаудіо Гуджероті. Участь у синоді беруть 45 із 55 єпископів з України, Центральної і Західної Європи, Північної і Південної Америки і Австралії. Владика-номінант Михайло Квітковський, новопризначений єпископ Нью-Вестмінстерської єпархії, разом із висвяченими впродовж останнього року владиками Максимом Рябухою, Миколою Семенишиним, Андрієм Хім'яком, Петром Голінеєм і Володимиром Фірманом беруть участь у синоді вперше. Триватиме синод єпископів Української Греко-Католицької Церкви до 13 вересня. У другий день робочих засідань синоду єпископів Української Греко-Католицької Церкви в Римі відбулись зустрічі з кардиналом П'єтро Пароліном, державним секретарем Святого Престолу, та кардиналом Куртом Кохом, префектом дикастерії в справах єдності християн. Виступаючи перед єпископами, кардинал Паролін анонсував створення постійної інтердикастеріальної робочої групи з питань Східної Європи, ініціативи блаженнішого Святослава. Кардинал Кох висловив українським єпископам свою солідарність та сподівання на встановлення справедливого миру в Україні. У Ватикані відбулася приватна аудієнція єпископів синоду Української Греко-Католицької Церкви з святішим отцем Франциском. У відвертій розмові ієрархи Української Греко-Католицької Церкви висловили біль, страждання та деякі розчарування українського народу. Синодальні отці попросили святішого отця продовжувати зусилля для звільнення військовополонених, зокрема нагадали про священиків-редемптористів отця Івана Левицького і Богдана Галету, які досі перебувають в російському полоні. На завершення аудієнції від імені єпископів синоду Української Греко-Католицької Церкви Блаженніший Святослав подарував папі деякі особисті речі полонених священиків-редемптористів – це місійний хрест, молитовник і вервицю. Російські війська вдарили по Костянтинівці на Донеччині. Удар був по ринку. Зруйновані понад 30 павільйонів, автомобілі та лінії електропередач. У ДСНС після розбору завалів заявили про 15 загиблих, серед них дитина, і 36 поранених. У Кривому Розі ракета поцілила в адмінбудівлю поліції, повідомив очільник МВС Клименко. Один поліцейський загинув, ще трьох дістали з-під завалів. Вони у важкому стані. Також відомо про понад 7 десятків поранених. У контексті діянь чергової сесії синоду наших єпископів, коли з'їхалися до Риму владики з цілого світу, ми хочемо відсвяткувати теж особливу подію, особливий ювілей – 400 років мученичої смерті святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького. Його постать і його життєвий шлях сьогодні по-особливому промовляє до нас, нащадків тої великої церкви-мучениці, яка продовжує свою місію в сучасних реаліях життя України і світу. Сьогодні ми бачимо, що святий Йосафат своєю мученичою смертю надав нового глибшого сенсу і розуміння змісту єдності, сопричастя Київської церкви з наступником апостола Петра. У всіх наших зустрічах, які ми маємо в цих днях у Ватикані, і Святішим Отцем, і з різними очільниками різних дикастерій Ватиканської Римської курії, ми чуємо голос святого Йосафата, що ми, спадкоємці великої київської традиції, є католиками, є в єдності із Вселенською церквою не тому, що папою є Францисък або очільником того чи іншого дикастерію є та чи інша конкретна особа. Це сопричастя, ця віра в те, що Христос заснував єдину Вселенську церкву для всіх людей, всіх націй і народів. Віра в те, що апостол Петро діє і сьогодні через своїх наступників належить до змісту, суті Христової церкви. Ми сьогодні бачимо, як те сопричастя, яке побудовано на скелі Петра, дає Україні і нашій церкві можливість вистояти в черговий раз серед сучасних викликів війни. Так не раз було в історії, що наша церква, як душа і мати українського народу, вистояла завдяки вселенській міжнародній католицькій солідарності, підтримці і захисту. Щось подібне, як сьогодні Україна є в стані вистояти в боротьбі з агресором, який приходить з Росії, через те, що нас підтримує цілий світ, з нами солідарний. Нам допомагає усім тим, чого сьогодні ми потребуємо. Святий священномученик Йосафат – це є єдиний український святий, який похований біля гробу апостола Петра, у серці християнського вселенського світу. Давня римська традиція каже, що перші християни у Римі вважали для себе особливою честю бути похованими біля гробу апостола Петра. Ми, українці, втішаємося, що ми маємо нашого святого, який сьогодні і тут на землі є свідченням нашої ідентичності, нашої історії і нашого майбуття, а там на небі молиться за Україну, нашу церкву і наш багатостраждальний народ. Разом з тисячами паломників, які прибули до Риму, на гробі апостола Петра, разом з нашим Йосафатом, ми сьогодні молимося за перемогу України, за справедливий, а відтак довготривалий і певний мир для нашої багатостраждальної, политою кров'ю своїх синів і дочок святої української землі. Боже, благослови Україну. Боже, благослови і захисти наших дівчат і хлопців на фронті. Святий священномученику Йосафате, молися на небесах перед Божим престолом за твоїх співвітчизників, за твоїх дітей і нащадків, твоїх наступників. Боже, благослови нашу Батьківщину твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!